Футбольний ведмідь Закарпаття прокидається від зимової сплячки. Команди краю розпочинають підготовку до нового сезону. І цьому сприятимуть перші в році змагання, зимова першість області. Федерація прийняла рішення провести турнір в заплановані терміни. Так як завжди, у нас воно проходить в перші вихідні лютого, зимова першість. Тому ми дали відмашку. Заявкова кампанія триватиме до 3 лютого. Змагання відбуватимуться з дотриманням карантинних вимог і є важливими. Адже учасники першого в році офіційного турніру здебільшого показують хорошу гру в чемпіонаті та першості Закарпаття. Ми будемо максимально робити максимально велику кількість ігор. Зараз розглядається навіть комітетом так, щоб з групи могли виходити і три команди. Тобто буде груповий етап і буде етап плей-офф. Але щоб команди не вилітали, там велика кількість команд не вилітала на стадії груповому. Тому думаю, що якщо в групах буде по чотири команди, то буде виходити, думаю, навіть по три команди. Отож, учасники зимової першості матимуть фактично повноцінний ігровий місяць. Спочатку команди розділять на групи за географічним принципом. Турнір проводитимуть без реєстрації у базі даних Української асоціації футболу та з можливістю футболістів до стадії плей-офф один раз перейти в інший колектив. Це дасть можливість краще сформувати склади та підготуватися до сезону. Проблеми поки створює тільки адміністративна реформа. Зараз децентралізація і села пооб'єднували. Зараз вони не знають, як то фінансуватися. Бо є такі ОТГ, в які навіть по три команди. Ну, тобто об'єдналися села, в якому кожному була команда. А є ОТГ, які зовсім без команд. Тому я не знаю, як воно буде, як буде з фінансуванням, як буде з організацією цих команд наразі. Але я надіюсь, що все-таки команди розберуться з цими проблемами. А ось із місцями проведення поєдинків проблем немає. Усі ігри відбуватимуться на стадіонах зі штучним покриттям. Зокрема, на Карпатах Хуст, спортивній базі МФА «Мункач Дерцен», пластмасовику «Виноградів» та «Авангарді Ужгород».